Дорогі жителі села, торговища та гості села, прийміть мої найщиріші привітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай ці свята, вісники оновлення, мрій та сподівань, принесуть вам та вашій родині добро, мир та достаток. Бажаю вам, що в новому році ви здійснили все, про що так давно мріяли. Вірю, що в новому році ви відчуєте турботу з боку новоствореної Турійської об'єднаної територіальної громади, тепло друзів та рідних. Щастя вам, міцного здоров'я, здійснення найзаповітніших мрій. З Новим роком та Різдвом Христовим!